Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Французький художник Пабло Пікассо якось сказав: «Я не бачу те, що пишу, я пишу те, що думаю». І справді, мистецтво не є простим віддзеркаленням реальності, проте воно сповнює світ новими сенсами, які вкладають у нього творці. І саме це змінює людський світогляд. Тож, як завжди, наша програма про тих людей, які змінюють світ навколо себе. А в гості ми запросили Павла Щепілова, лідера запорізького гурту «Deluxe Blues Band». Тож, поїхали! Дикий театр відвідав Запоріжжя. Одна із найуспішніших нині українських театральних платформ викликає глядачів на гострий діалог на болючі теми. Шрами – декілька реальних історій жінок, які пережили насильство, втілені акторами і побачені журналістами Суспільного. Ці шрами на моїх колінах, вони симетричні, бачите? Наче там очі. Але вони заплющені. Реальні історії жінок, які пережили насилля, показали на сцені Запорізького обласного центру молоді. Вистава «Шрами» – це спільний проєкт Дикого театру та організації ООН «Жінки в Україні», реалізований у рамках кампанії «16 днів проти гендерно зумовленого насильства». Одного разу я їхала в маршрутці, побачила жінку, у неї був рубець на руці. І я подумала, боже, у кожного з нас є рубці, а що вони означають? І коли ми задали це питання своїм глядачам і просто жінкам в інтернеті, ми почали отримувати історії цих шрамів. У когось вони стосувалися домашнього насильства, у когось вони стосувалися дитинства. Хтось розповідав дуже милі історії про те, як впала на велосипеді, поцарапала ногу, руку. Але виявилося, що статистика жахлива, світова, про те, що кожна третя жінка страждає від насилля, вона підтверджується і в Україні. Шрами – це реальні історії, які розповідають про стосунки жінок з чоловіками, батьками, з їхнім тілом. За словами режисерки-постановниці, це комбінація як висновок загальної думки і ставлення людей до насилля. Звідки ж ці всі історії? Організатори створили інтернет-форму, яку могли заповнити всі бажаючі, та анонімно розповісти власну історію. За кілька днів надійшло понад 50 заявок. Але просто в кінці така маленька графа, що якщо ви згодні для додаткового уточнення, поставте, будь ласка, галочку, ми з вами зв'яжемося. І далі вже серед тих, хто сказав нам, що вони дозволяють, ми вже обирали ці історії, які ми розуміємо, що ми могли б надалі ще обсудити, ще не все було сказано, що лише це був початок. І з цими людьми ми виходили на скайп-зв'язок, якщо це інше місто, якщо вони були з Києва, ми запрошували їх до себе. І у нас була специфіка в тому, що наш драматург Кіра Малініна, яка працювала над цим проектом для зборів історії, вона з ними спілкувалася по телефону. Вони були лише в навушничках, в замкнутому просторі, де нікого навколо не було. У п'єсі розказано більше 15 історій. Якусь розказали від початку до кінця, деякі історії комбінували, а якась просто вплинула думкою. Серед них є історія мами Наталії. Але до неї режисерка віднеслася максимально відсторонено, щоб з професійної точки зору максимально її пропрацювати. Це історія народження одного надзвичайного вперше в історії людства змінить всесвіт, змінивши себе. Наталія Сиваненко розповідає, акторки не мали багато часу, щоб перейняти та глибоко пережити ці історії, адже вистава готувалась в короткі строки. Окрім того, творчій команді було важко пережити і уявити всі грані насилля. Акторці театру та кіно Анні Абрамьонок вжитися у роль було не стільки складно, скільки цікаво. Цікавість полягала в тому, щоб розгадати історію, зрозуміти, чому жінка так вчинила та від чого саме їй було боляче. Це було боляче? Так, звичайно.
Я дуже хочу, щоб глядачі винесли з цієї історії той смисл, що не можна йти на поводу у своїх страхів, не можна виконувати програми і задачі інших людей, і що кожна людина, вона живе тільки раз і своє особисте життя, і ніхто не має право сказати, що ти належиш мені. Подивитися виставу та долучитися до обговорення з творчою групою Дикого театру та організацією ООН «Жінки в Україні» можна було безкоштовно за попередньої реєстрації, заповнивши Google форму. Бажаючих виявилось чимало, серед них переважно жінки. Я думаю, ця тема «Жінки і насилля», вона зараз актуальна, тому хотілося б побачити її не через і відчути, не через книжки, не через теорію, а саме через кіно, через картинку, і побачити те, як цю проблему бачать інші, тому що, наприклад, в університеті по-іншому, там десь у, там, серед своїх по-іншому, а через театр це якась новий вид донесення інформації до населення, до аудиторії і до того, щоб показати, як, чи існує ця проблема і чи є це взагалі проблема. Гендерно зумовлене насильство – це насильницькі протиправні дії, спрямовані на осіб через їхню стать чи гендер. На жаль, в Україні це розповсюджене та систематичне явище, про яке повідомляє лише кожна третя постраждала. За статистикою, 90% постраждалих від гендерно зумовленого насильства – жінки. Якщо ви потерпаєте від насилля, ви завжди можете звернутися на гарячу лінію 0800 500 335 або короткий номер 116-123 з будь-якого телефону по всій території України. Лінія є безкоштовною та анонімною. Отже, в гості до нас сьогодні завітав Павло Шипілов, лідер гурту Deluxe Blues Band. Привіт, Павло. Привіт. Розкажи одразу, чому саме блюз? Блюз, тому що декілька років тому, коли я зробив таке відкриття сам для себе, що мені вдається писати пісні, я їх писав. І далі мені потрібен було всякий такий поштовх, щоб якось можна було кудись далі йти. Я почав брати уроки у приватного вчителя. Він показав мені деякі гами, одна з них оказалась блюзова. Так уж вийшло, що я подивився, так проаналізував, і вийшло, що всі пісні, що я писав до того, вони були блюзові, і я сам цього не знав. І далі так воно пішло, поїхало. Мені ця музика дуже притомана, якось дуже близько до душі, слухаю багато, подобається, не знаю, що можна ще казати. Блюз, тому що блюз. А як гурт був створений? Да. До речі, тоді в мене був ще один гурт, який мав назву New Day Blues Band, але згодом ми прийшли до висновку, що треба щось міняти в житті. Гурту не стало, і я почав створювати новий гурт. Написав барабанщику Максиму Семенову та бас-гітарісту Марії Корносовій. Ми зібралися на першій репетиції. До речі, це було 14 грудня 2010 року. Так. Почали грати, нам сподобалося, так пішло. Наскільки мені відомо, ти взагалі займаєшся саморозвитком і слідкую за тобою у соціальних мережах. Ти кулінарією займаєшся, і англійською мовою, і от як до музики ти прийшов і чому саме почав займатися? Музика. Цим? Спочатку це було таке собі хобі. Коли я вчився ще в університеті, як то звичайно буває, добрав гітару та після занять йшов до музичної школи, там у нас була база. І
Ми грали музику, та всі ми, я в тому числі, ми відносили до цього як такого хобі, такого розлікаловка. Дівчинам подобалося таке, ну, як це воно буває. Далі з роками ти починаєш якось, придбаєш якісь гітари, якісь там усилітелі, якісь там комбіки, мікрофони, ще. І так воно робиться, що з роками ти починаєш розуміти, що воно стає трішки більше, ніж хобі. Коли ти ще й багато слухаєш цю музику, спілкуєшся з однодумцями, там десь виступаєш, приймаєш участь у якихось там заходах, фестивалях і таке інше, то ти починаєш розуміти, що ця музика стає більш ніж хобі, а якось частиною твого життя. Можеш сказати, що ти вже займаєшся музикою професійно? Ні. Бо я знаю людей, які займаються музикою професійно. Я маю на увазі тих, хто пише свою музику. Я не маю на увазі тих, хто грає кавера і таке інше. Ну, вони теж професіонали і гарно грають, але я маю на увазі тих, хто грає свою музику професійно. І ні, я не займаюся музикою професійно. На жаль, або на щастя, скоріше на щастя. Тому що в нашій країні займатися музикою професійно і якось грати свій матеріал, це не дуже вигідно з комерційної точки зору. Ну от є така думка, що професійно це не від техніки залежить, а от коли ти вже починаєш заробляти цим гроші. Я ж працюю. Ну, як комерційний проєкт свій гурт ти бачиш? Комерційний, що ти маєш на увазі? Ну, заробляти гроші тільки музикою або здебільшого музикою? Це дуже така амбіційна ідея насамперед. Чому б ні, але як казав мій перший вчитель, що блюз – це музика для негрів. В Україні негрів мало. Це цитата. От, тому він дуже був здивований, коли я сказав йому, що він спитав, що ти хочеш грати. Я говорю, блюз. Він говорить, чувак, готуйся, що до тебе мало хто буде приходити на концерт. Але, як виявилось, ця музика дуже цікава, вона дуже популярна. І навіть діапазон віку він дуже широкий. І тому я задоволений, що вибрав цю музику. А щодо комерційної діяльності, мабуть, ще трошки рано. Насамперед, мене задовольняє, як воно зараз є. Тобто є якась основна робота, за допомогою якої ти заробляєш гроші. І є музика, в яку ти ці гроші вкладуєш і можеш таким чином якось розвиватися. Ну, якраз щодо віку хотів спитати. От тиждень, мабуть, пройшов з того моменту, як прямо тут, у цій студії, ми з вами робили запис вашого концерту для проєкту «Квартирник». І глядачі, які тут були, виходили і казали, дякуємо, ми думали, що таку музику більше ніхто не грає. І це були люди здебільшого старшого віку. Чи слухає блюз молодь, за твоїми спостереженнями, чи слухає молодь і як молодь до неї закликати? Мені казати про молодь в Запоріжжі або про Запоріжжі, молодь в Україні? Запоріжжі та, з якою ти стикаєшся. Ну, по-перше, Запоріжжя – це таке дуже унікальне місто. З точки зору музики, я маю на увазі. Бо щось таке дивне твориться в нашому місті. Я гадаю, що так може сказати кожен музикант. Так, коли ми даємо концерти тут в Запоріжжі, молодь приходить. Ми бачимо багато облич, ну, які постійно вже з'являються наші концерти. Ну, це добре. І кожного разу ми намагаємось щось, звичайно, зіграти щось нове, щось презентувати нове. Може, мабуть, навіть якусь стару пісню зіграти по-новому. Це імпровізація, це завжди щось нове, завжди щось цікаве. Тому, да, молодь цікавиться, але у нас мета не якийсь там певний соціальний прошарок населення. Ми орієнтуємось на більш широку
аудиторію навіть і не Запоріжжя, і не України. Ви, як на мою думку, дуже якісну музику граєте, і це круто, що у вас стає духу займатися от саме тим напрямом, саме тим стилем, який вам подобається. Але чи не виникали колись думки, а давайте зберемо команду, будемо грати щось більш мейнстрімне, щоб більше подобатися? Більше закликати фанатів. Що таке мейнстрім? Мейнстрімне українське або мейнстрімне американське? Якийсь легкий такий рок, який всім подобається. Ну, по-перше, таких гуртів вистачає, я вважаю. По-друге, як на мене, то мене ніколи не приваблювала така мейнстрімна, скажімо так, музика. Українська тим більше. Ну, я нічого не маю проти гуртів, вони класні, професіональні, вони багато чого досягли, але краще ж грати те, що йде від серця, від душі, і якось не пересолити себе. Ну, тобто, получається, блюз грає, блюз далі, і це буде, скоріш, правильніше. Ну, і наостанок питання, яке я не можу не поставити, як написати класний блюз. Що для цього треба? Ну, кажуть, що треба, щоб від тебе жінка пішла, да, то тебе звільнили з роботи, там собака теж пішла або померла, і там таке саме друг тебе кинув. Ні. Насправді, щоб написати блюз, навіть не блюз, я скажу інакше. Насправді, щоб написати будь-яку класну пісню, будь-яку пісню, яка буде заходити до слухачів, треба бути максимально чесним, максимально відкритим, емоційним. І тоді ця пісня дійсно сподобається слухачам. Вона буде проста. От якщо ти звернеш увагу, всі класні пісні, які будь-коли були написані людством, вони дуже прості, вони дуже такі відкриті. І тому треба бути чесним, відкритим. Тоді все буде гаразд. І найостанніше. Розвіємо, спростуємо стереотип або підтвердимо, так чи ні. Блюз – це завжди сумно? Ні. Дякую блюз. Тобі. Дякую тобі за розмову. Це ми, власне, зараз і спробуємо довести нашим глядачам. І прямо зараз покажемо вам маленький фрагмент, маленький уривок нашого квартирнику, який ми записали із гуртом Deluxe Blues Band. Скоро він вийде у повній версії на нашому каналі, а поки що маленький такий тізер. Will come.
again. The bomb won't descend. You gotta kill only bomb what they say. What your music say and how we'll be alone. You gotta keep what they say. Мабуть, всім подобається впізнавати пейзажі рідного міста, перенесені на папір рукою справжнього майстра. Нині Запорізький туристичний центр знайомить містян із творчістю художника Віталія Гончаренка, який саме і займається архітектурним пейзажем, і виставка його називається «Місто з альбому». У Запорізькому туристичному центрі відкрилась виставка графіки під назвою «Місто з альбому». Її автор, завкафедри дизайну електротехнічного коледжу Віталій Гончаренко, раніше працював переважно в техніці живопису. Паралельно робив замальовки, такі собі художні нотатки для майбутніх картин. Згодом графіка посіла окреме місце у його творчості. Йдя вечором після роботи, до роботи. Ідучи ввечері після роботи, до роботи або взагалі у якийсь окремий день, якісь роблю фіксації, нотатки. Таким чином із мого альбому виходить «Наше місто». Все присвячено якимось вуличкам, десь хортиться, без детального пропрацювання. Таким чином, щоб у глядача уява домислювала сюжет. Автор пише картини тушшю. Розповідає, складність цієї техніки у тому, що намальоване не можна виправити. До того ж, готовій картині потрібен час на висихання. Тож митцю неодноразово доводилося йти додому пішки, щоб у транспорті ненароком не пошкодити щойно створену замальовку. Цікаве його рішення, цікаве авторське, в чому плані, що графіку він робить не друковану, робить від руки. Якщо раніше працював більше там угльом, сангіною, то зараз більше працює, бачу, тушю. Ну, тобто, для молодого художника, взагалі, коли творчо працює, завжди щось відкриває для себе і для глядача. І я оце, обдивившись виставку, скерував, що знає багато цікавих робіт його нових. На експозиції представлено 41 аркуш формату А3, А4 та А5. Кожен із вигадливими зображеннями природи та міста. Конкретно оцей ряд мені більше сподобався. Тут, я знаю, зашифровані якісь місця нашого міста. І дуже цікаво споглядати і вгадувати, де це знаходиться саме. В цьому і вся фішка цього художника, я так думаю. Виставка графічних замальовок Віталія Гончаренка «Місто з альбому» триватиме до 12 грудня включно у Запорізькому туристичному інформаційному центрі. Ну а на цьому у нас, на жаль, все. Але плекаємо надію на зустрічі з вами наступного тижня. Це був рефрен «Па-па».